Це зможе ЄС нині перескочити через свою голову і простити Болгарії її комплекс неповноцінності, меншовартості, як вона і далі буде блокувати Северну Македонію в її законних попитках, стараннях, намаганнях інтеграції з Європейським Союзом. Тепер є яка задача або екзамен для Європейського Союзу. Той Європейський Союз, котрий хвалився много, і Україна підписала із ЄС документ і, як оказалося, економічно пострадала, то якщо ЄС не рішить це питання і не заступиться за македонців, то тоді зачем у нього йти, наприклад, нам, русинам? А де гарантія, що завтра Київ скаже, що русинів не є? І ніколи не було. І русинського язика не є і ніколи не було. А ЄС промовчить. Кстати, ЄС вже 30 років мовчить про нарушення права русинов, хоча вони тепер більш-менш гарантовані в Словакії, в Польщі, в Мадярщині, в Румунії. Ми віримо, що Господь поможе і нам ізучити цю ситуацію і думати нам, що б ми зробили, щоб ми і нині бачили, як поступають із македонцями болгари, як можуть поступати з нами, бо якщо болгари вважають, що навіть существування людей, які утверждають, що вони македонці, це офіційне нападіння на Болгарію, то ми знаємо, що це є, коли ти русин у Закарпаттю, офіційно в пресі, брехливій пресі, шпіон Будапешта або Москви. Вот от того, як Європейський Союз покаже свою способність признати македонців як народ і їх язик, буде й дано і нам, указання русинам. Це стоїть нам проситися в ЄС, аж там до сих пор не є подлинної демократії і не є гарантії спасіння малого народа русинов. От русини, пам'ятає це, всі сили дали, щоб не стати кладбищем, а щоб стати тим регіоном, де русини живі, компактно живуть, мають свою історичну пам'ять, свій язик, культуру, свої танці, співи, а головне – повністю русинське богослуження, свої русинські напіви, русинські припівки, акценти русинські. Русинського священника серед 100 священників може зразу впознати. Це означає, що ми, русини, не дамося перетворити на могилу, а на цвітучий русинський народ, котрий в складі України разом з українцями, з другими народами хоче бути подлинно демократичним, здоровим регіоном. Ну, а що касається Європейського Союзу, так йому тепер екзамен даний, будемо чекати. А ну, що Європейський Союз покаже. На цьому передача недосказаної завершена. Будьте здорові! Будьте здорові і з Богом!